Michigan, and she's one of the author. Learning How to Learn is one of the world's most popular massive open online courses with over 3 million registered students and other leading MOOCs. Barbara, do you hear me? Hello from Ukraine, and I'm excited that you are with us. Thank you for joining. Please, your turn. Thank you so much. Я дуже рада бути тут, Україна. Одна з моїх улюблених країн з усього світу. Я дуже щаслива, що з вами, але мені дуже цікаве майбутнє України, а майбутнє залежить від освіти. І таким чином я хочу декілька хвилин розказати вам про те, яким чином допомогти освіті в майбутньому в Україні. 10 минут задержки. Нет, это из-за переводчика. Наступний слайд, будь ласка. Добре. Ви знаєте, що це? Це кладовище, і кажуть, це вчені. Такий жарт є. Коли ви хочете перенести кладовище, а університет, коли ви хочете кудись перевезти, то це начебто ви намагаєтеся перенести все кладовище. А мені здається, люди дуже часто наді мною сміються, тому що багато інерції пов'язані з університетами, які мають бути найпрогресивнішими інституціями. Це також означає, що дуже багато інерції такої в усіх, взагалі, в усьому, що є в університеті. Це і освітні компоненти, те, як університет ставиться до вчителів. Наступний слайд. Якщо ми подивимося, то тут ми побачимо, що Ніколай Коперник, як ви, можливо, пам'ятаєте, колись у нього виникла ідея, і він казав про те, що Земля обертається навколо Сонця, а не Сонце обертається навколо Землі. І, звичайно, коли люди зрозуміли його ідею, вони протистояли тим ідеям, тому що те, яким чином люди дивилися на себе, вони вважали себе центром Всесвіту. Наступний слайд далі. Це було в 1553 році. Ви можете подумати, що ага, з того часу все йде краще. Наступний слайд, будь ласка. Чудово. Далі. Ще один приклад того, як люди утримують інших людей. І це все спираючись на гарні дані. Тобто це ідея того, щоб мити інструменти під час хірургічних операцій, перед хірургічними операціями, і мити руки. Люди до того вважали, що, тобто вони спостерігали, що багато пацієнтів вмирало після того, як робили хірургічні операції брудними інструментами. А потім він зрозумів, що якщо мити руки, мити інструменти, то набагато більше шансів у людини вижити. Збирали дані щодо того, і було абсолютно зрозуміло, що якщо все тримати чистим, мити руки, то це привносить велику різницю в те, який кількість людей виживає після операції. І дійсно, це те, що нам здається сьогодні просто розумним, але колись це було дуже незвичайним. Він, пан Семмельвейс, він намагався, щоб всі люди в операційній мили руки. І йому важко було всіх переконати в цьому. Наступний слайд.
Це було в 1847 році. Тоді ви подумаєте, ага, добре, в 47-му році люди вже тоді подивилися на науковий світ і все покращилося. Тепер наступний ще слайд, будь ласка, наступний. Таким чином, далі, ми говоримо про виразку. Роками, століттями люди вважали, що виразка виникає через стрес. І настільки це вірили всі в це, а будь-які інші ідеї вважалися просто смішними. І далі Беррі Маршалл, у нього виникла ідея того, що виразку спричиняє бактерія певного типу. І він почав показувати дані, і фактично він довів це. Він взяв бактерії, колонії бактерій, які спричиняли виразку, і досліджував це. А також нарешті було дуже-дуже важко. Наукова спільнота навколо нього зібралася, тому що в основному люди вмирали. І потім вони зрозуміли, що це фактично не від стресу, а це від певної бактерії виникає. Тобто є наукові докази того, що якісь ідеї були доведені. До того люди просто сміялися над тими ідеями. Наступний слайд, будь ласка. Це було в 2005 році. І ви бачите тут вже певний шаблон, що не тільки є ігнорування нових ідей. Це було і в минулому, але це відбувається завжди. І це стосується будь-якого предмету. Наступний слайд, будь ласка. І це абсолютно розповсюджено. А чому от такий супротив є новим ідеям? Наступний слайд, будь ласка. З одного боку, давайте скажемо так. У вас чомусь навчали. Навчали певному підходу до освіти. І хтось дає вам якісь докази того, що ваш метод викладання не найкращий. Тобто можна робити все по-іншому і набагато краще. І яка ваша перша буде реакція? Для багатьох людей: о Боже, я був неправий, ага, є нові ідеї. Або якщо я візьму цю нову ідею, то вона фактично заперечує абсолютно все, що я робив в своєму житті. І тоді ви починаєте противитись цьому, тому що, ви знаєте, скажімо, якийсь професор про щось сказав, і здається, що ви маєте вірити цій людині через те, що у цієї людини певна посада, але також пам'ятайте, що людина отримала цю посаду через якийсь досвід, який ця людина набувала роками, і вони не хочуть, щоб інші люди приходили з новими ідеями, тому що це тоді підриває їх престиж, їх ідеї. Наступний слайд, будь ласка. Таким чином, я знаю, що це дуже важко. Є проблеми в освіті. І наступний слайд. Люди думають іноді, що є дуже багато якихось речей, які засновані не на науці. Тобто те, що ви можете опублікувати будь-що, і люди дивляться, ага, воно опубліковано як дослідження, значить це все нормально.
Ні, ми перескочили. Назад поверніться, будь ласка, в слайдах. Отак, все. Ну, натисніть так, щоб вся сторінка була заповнена текстом, будь ласка. Так, все. І це дійсно просто важко для цих людей. Якщо ви когось вчите, і ви візіонер, і ви вважаєте, що абсолютно всі в цій аудиторії такі самі люди, які є візіонерами в бізнесі, в освіті, в нових технологіях. І тоді ви маєте розуміти, що гарно, що не гарно, але є певний якийсь, щось є гарне. Освітяни, вони іноді це сприймають, але, на жаль, якщо ви зростали разом з тією системою освіти, то ви не хочете дивитися на якісь інші речі, тому що це не роблять якісь такі речі люди, які стоять перед студентами, перед дітьми. Але ми дуже часто ігноруємо просто якісь думки чиїсь, інші думки. Наступний слайд, будь ласка. І знову, і ще раз, два рази. Так, все. Угу, добре. І те, з чим ми стикаємося на конференціях, коли ми проводимо дослідження, я проводила дослідження, деякі видатні лідери освіти можуть казати такі речі, як ви знаєте, ой, ви знаєте, діти мені дуже заважають, це жахливий підхід. І це якісь речі, яких ми намагаємося уникнути. А багато людей дивляться на те, що ці люди створюють, якщо вони щось створюють. Дуже часто це не такі освітяни, які роблять щось погане, фактично вони намагаються утримати дітей в класі, не дають їм вийти кудись і примушують їх вчитися, а потім вони переходять в онлайн і маєте зробити все цікавим, а вони просто не звикли до того, вони звикли до того, що було в класі. І тому є докази того, що, мені здається, ми слухаємо певних експертів, але абсолютно зрозуміло, що ми маємо рухатися вперед. Я кажу, що, скажімо, людина була з бідної сім'ї і хотів навчитися певній грі, але не могли вони собі дозволити найняти тренера, і він потім просто спостерігав, як грають в цю гру, і навчився. І є багато дуже можливостей у навчанні в онлайні, але головні чинники – це те, щоб були вмотивовані студенти. І щоб ми хотіли, а ми маємо допомагати студентам стати вмотивованими. Наступний слайд, будь ласка. І от мої пропозиції на цьому слайді ви побачите. Дивіться, отак, будь ласка. І хто на горі,
або у класі, або в школі, або в інституті. Хто є лідером в школі, в класі, інституті або агенції? Це має велике значення. Чи це людина якась візіонер, або людина, яка думає тільки про свої власні інтереси. Тому вам потрібно дуже ретельно відслідковувати, кого призначають на цю посаду. Все йде згори, від лідера. І там має бути візіонер. Наступна. Так. Мають велике значення підручники. Ще два рази тисніть, натисніть раз. Так, все. Мають значення підручники. Дуже часто там не дуже гарна інформація в підручниках. А яким чином вони можуть допомогти вчителям викладати краще? І, звичайно, є оцей підручник мого колеги, моя і мого колеги, пана Роговського і Зиновського. І ми говоримо там про те, яким чином об'єднувати певні речі, яким, чому вони вчилися в минулому. Як взяти, скажімо, футбольний м'яч. Тобто ці підходи дуже часто підходять і до математики, і до мов. І оце різні підходи викладання дітям. Також, наприклад, якщо ви правильно думаєте, що ви можете, думаєте, що ви можете чомусь навчитись, то тоді і ви зможете чомусь навчитись. Але дійсно, студенти, ми бачимо, що дуже багато грошей в це вкладають, але ми іноді не вчимо студентів методам навчання. Якщо дійсно ви хочете, щоб в Україні освіта була іншою, то ви йдіть не за вчителями, а за студентами. Тобто вам треба і про студентів думати, і про викладачів. Навчіть студентів вчитися більш ефективно. Потрібно змінити культуру студентів, яким чином подолати небажання, прокрастинацію також. І на цьому я хочу подякувати вам за те, що ви надали мені цю можливість поділитися цими думками. Тому що, мені здається, освіта – це майбутнє України. І я вам бажаю бути візіонерами, щоб ви вийшли таким чином на велике і світле майбутнє. Громче, голосніше треба. У мене следующий спікер, Ілля, спасибо говорю. Що там? Що там я спасибо говорю? Немає, немає. Немає. Я разговариваю с Барбарой, она меня слышит? Да? Барбара, thank you so much for the presentation. Коллеги, якщо маємо запитання, ми можемо публікувати їх в наших коментарях, а також в YouTube-коментарях до трансляції. Барбара, we are waiting for the questions. Let me check. So, Barbara, one more time. Thank you so much from all of you Ukrainian IT ecosystem and educators for joining us today. And we are really happy that you have the possibility to share your experiences with our teachers, with our business educators too. Thank you so much, Barbara. See you again.